зараз в Україні фіксують від 15 до 20 тисяч випадків зараження на COVID-19, а кількість смертей з кожним б'є нові рекорди. 12 областей і місто Київ нині у червоній зоні. Через високий рівень зараження деякі регіони ввели найжорсткіші обмеження із спецперепустками у громадському транспорті та закриттям усього бізнесу. Волинь поки що залишається у помаранчевій зоні. Ми запитали у людей, дивлячись на ситуацію з COVID-19, чи потрібно закрити країну на черговий загальнонаціональний локдаун, як це було торік. Ні, не варто. Важко сказати, звісно, чому. Тому що це, по-перше, дуже зв'яже руки, ноги людям. В принципі, життя не зупиняється. І все одно будуть хворіти. І поки ми не перехворіємо, імунітет не заробимо. Ну, в принципі, виходить, що ми самі проти себе працюємо. Ну, ці локдауни, ну, це ж просто навіть людям жити, що за щось треба якось виживати. Якщо транспорт буде їздити, наприклад, я їжджу, працюю в продуктовому магазині, в супермаркеті, і мені постійно потрібно добиратися до роботи, навіть по перепустках, то на деякий час це може бути актуально. Просто люди в даний момент якось легковажно ставляться до карантину. Отак, як я працюю в супермаркеті, я бачу, як люди приходять в магазин з масками, як ті маски вони одягають. Ну, це немає такого адекватного відношення до карантину. Однозначно сказати не можу. І да, і ні. А чому так? Ну, тому що страждають підприємці, це заробітна плата, але рівень захворюваності надзвичайно великий, можливо, і варто піти на такі ризики, вести локдаун. Мабуть, варто, думаю. Думаю, так, що європейські країни вводять, смертність велика, думаю, так. Варто навести дисципліну в тому, що є. Локдаун є проти. Думаю, що ні. Чому? Тому що не можна призупиняти сьогодні, не виплачуючи компенсації державної людям. Люди хочуть їсти і жити повноцінно. Мабуть, ще ні. Ні. Тому що люди пропадуть. Чесно, не знаю. Ну, варто було. Ні. Чому? Я дивлюся по нашому місту. Нема в нас такої ще, поки що, слава Богу, такої ситуації, що треба було це робити. Слава Богу, наша міська влада дбає про те, щоб в нас були місця в лікарнях, які доступні до кисню. От коли їх нема, тоді треба. От. І закривати повністю країну треба вибірково. Якщо така ситуація дуже страшна, ну тоді інша справа. У нас поки що, слава Богу, ще раз скажу, поки що це не потребує цього. Я рахую, що варто, тому що я працюю в лікарні і знаю, яка ситуація насправді. Досить складна, людей багато хворіє, багато ускладнень. На моя думка, що варто. Ну, це треба дивитись по статистиці. Останнім часом зараз 20 тисяч, 19 тисяч. У нас народ на це дуже скептично дивиться. Десь більше, десь менше, але статистика говорить, що дуже багато людей хворіє, лікарні переповнені. Можливо, і треба. Але дивлячись на Білорусію, Швецію, вони не вводять жорсткі локдауни, там все дуже добре. Ну, знаєте, все-таки на це питання має відповісти спеціаліст, бо я можу відповісти з точки зору жителя волинянина. Да. Я думаю, що волинському керівництву, обласній раді і міській раді видніше, чи треба в нас вводити, тобто показник в нас захворюваності, вільних ліжкомісць, і стану нашої діяльності, то я думаю, що правильно, коли це мають прийняти на місцевому рівні. Локдаун загальноукраїнський не потрібний, тому що він погубить нас. І так економіка майже стоїть. Люди кожним місяцем бідніють. Да, хвороба страшна. Треба заставити Міністерство охорони здоров'я, особливо міністра Степанова, працювати. У нас люди не вакцинуються фактично. Тому треба на це звернути увагу. А локдаун він мало що дає. Ну, можна маски носити, але як хворіли, так і будуть хворіти.